вітання усім, хто приєднався до нас у цю мить. В ефірі «Вісті ТТБ». І розпочинаємо наш випуск уже традиційно з короткого огляду на актуальніших подій. В зону АТО відправили понад 20 поліцейських роти особливого призначення «Тернопіль». Житель Тернополя вибухами тероризував родину, яка має стосунок до фінансової піраміди «Хелікс». Тернопільські студенти вшанували пам'ять перших кіборгів. У Тернопільській області розпочинають реалізацію проекту розвитку еко- та агротуризму «Тернопільське Придністер'я». В зону АТО відправили більше 20 поліцейських роти особливого призначення «Тернопіль». Перебуватимуть хлопці у Луганській області. Серед бійців новачків немає, повідомили в Головному управлінні Нацполіції в області. В зоні проведення антитерористичної операції поліціянти нестимуть службу на блокпостах. Маємо два блокпоста, на яких ми перевіряємо транспортні засоби, які рухаються з обох сторін. Перевірка людей, документів, вантажів, транспортних засобів. Ну, багажники, машини, все перевіряються. Звертаємо увагу на людей, які з, можна сказати, немісцевою припискою. Звертаємо увагу на перевезення забороненого там зброї, боєприпасів. Тернопільські студенти вшанували пам'ять перших кіборгів. Саме так називають героїв «Крут» чи «Подвиг», нагадує самопожертву бійців, які захищали Донецький аеропорт. Тернопільський історик Петро Гуцал каже, історичні факти про бій під Крутами часто приховують і трактують неправильно. Тому важливо розповідати молоді все так, як було насправді. Бо крім героїзму, там була і трагедія велика для нас. Крім звитяги і жертовності, там була байдужість, там було зрадництво. Сьогодні ви чули, сказано, але це правда. Коли вагон із боєприпасами був відтягнутий в тил, і вояки на бойовій лінії з правого і лівого боку залізничної колії вже не мали боєприпасів. Так виявляється, молоді, ті, що вступали в життя, 16-літні, 18-літні, 20-літні юнаки, відчували свій обов'язок перед батьківщиною, а титуловані сотники таки були, так? Бачили боротьбу за батьківщину в своєму тилу. Шкода, що пройшло 100 років, а деякі паралелі напрошуються. Послухати лекцію про бій 1918 року прийшли студенти Тернопільського медичного коледжу. Їхній викладач розповідає, не один хлопець з навчального закладу воював на сході України. Тому бій під Крутами для них – це паралель між минулим і сучасністю. Студенти наші повинні гордитися такими подвигами своїх однолітків, що того буремного 18-го року, що сучасних подій. Так сталося, що багато наших студентів – це Назар Сарабун, Рома Климчук, Боря Меньків – вони також брали участь в антитерористичній операції. Тому ми гордимося нашими хлопцями, ми згадуємо про них на кожному із таких заходів. І я вважаю, що треба відвідувати і нагадувати сучасній молоді, що життя заключається не тільки в перегляданні різних відео по своїх гаджетах чи відпочинку, про гарному проведенню часу, а життя – це є вічна боротьба. Організатори вечора пам'яті назвали героїв Крут першими кіборгами, адже, кажуть, молоді хлопці, які загинули у 1918 році, показали таку ж стійкість, як і оборонці Донецького аеропорту. Якраз в кінці грудня так ми відмічаємо, згадуємо кіборгів, які загинули в Донецькому аеропорту. І дуже часто, готуючись до цього заходу, я дуже часто в пресі, в газетах, ну і не тільки, в інтернет-виданнях я зустрічала публікації, в яких вже навіть от тих крутянців і називали першими кіборгами. Ну, виникало питання, чому ж перші кіборги? Все ж таки бій тривав дуже мало, він десь на протязі одного дня. От. Ну, але все ж таки якраз от вони і показали ту мужність, стійкість, яка притаманна тим кіборгам, які вже загинули вже в наш час, захищаючи Донецький аеропорт. І тому ми подумали, що якраз оця от паралель, вона якраз об'єднає молодь далекого 1918 року і молодь, яка зараз якраз захищає незалежність нашої держави. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.
Теребовлянщині на території Могильницької сільської ради за межами населеного пункту незаконно використовували земельну ділянку, яка належить навчальному закладу. Її площа – 62 гектари. На ній здійснювали сільськогосподарську діяльність. Правопорушники завдали державі шкоди майже на 100 тисяч гривень. Теребовлянська прокуратура здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом самовільного зайняття земельної ділянки. Триває досудове розслідування, про це повідомляють у прокуратурі Тернопільської області. Житель Тернополя вибухами тероризував родину із села Байківці. Підкидаючи вибухівки на подвір'ї, зловмисник вимагав гроші, обіцяючи припинити цим займатися. У будинку проживав чоловік, який мав стосунок до фінансової піраміди «Хелікс», через що, ймовірно, і став жертвою. Спершу лиходій кидав на подвір'я родини петарди. Згодом вибухи стали серйознішими. Поліцейські зафіксували 4 факти вибухів з уражаючими елементами і з дистанційним керуванням вибухових предметів. Затримали чоловіка під час отримання коштів, а в будинку зловмисника правоохоронці знайшли цілий арсенал зброї. Був затриманий на передачі 1300 доларів США. 200 доларів отримав і ще незначні суми десь перераховувались на рахунки. Під час обшуку цього злочинця нами було виявлено 15 предметів, схожих на гранати, 13 патронів, 139 куль, 3 запали, 1 протипіхотна міна, 18 підривних головок до снарядів, предмет, схожий на ручну гранату РГД-33, 2 предмети, схожих на магазини з предметом, схожим на патрони в кількості 24 штуки. У Тернопільській області розпочинається реалізація проекту розвитку еко- та агротуризму «Тернопільське Придністер'я». Завдяки впровадженню проекту, за розрахунками експертів, область зможе отримати 256 мільйонів гривень за один рік. Створюватимуть зелені шляхи у Борщівському, Бучицькому, Заліщицькому, Монастириському та Чортківському районах. Детальніше в сюжеті Наталі Бойко. Проект «Тернопільське Придністер'я» допоможе розвинути туризм на Тернопільщині, а також залучити більшу кількість мандрівників та інвесторів, розвиваючи водний, етнічний, подієвий, спелуо- та екотуризм, кажуть його ініціатори. Реалізовуючи проект, відкриватимуть хостели, заклади харчування, прокати спорядження тощо. Громадський активіст Борис Гора організовує екосплави річкою Дністер. Каже, що на відпочинок вже зараз приїздить багато туристів не лише з України, а й з-за кордону. Дуже великі є можливості, тому що потенціал ще там навіть не половину не використаний. Однозначно, наплив туристів я особисто з кожним роком відчуваю після Майдану війни. Наплив збільшується за рахунок того, що потенціал у людей так само, немає великих грошей, статки, то тут вони можуть собі відпочити. Ну і крім того, що сама річка, як дуже класна, Дністер, що навіть з Європи приїжджали, там відносно поляків більше, інших трошки іноземців було. І вони казали, що там є 120 кілометрів каньйону, і то багато інфраструктури облаштованої, а тут фактично дика річка така, що такого немає взагалі. Та й тому вони зацікавлені сюди приїжджати, іншим показувати. Представник клубу мандрівників «Слід» Валерій Шестяк проводить екскурсії для дітей та дорослих печерами Тернопільщини. Каже, що ідея йому сподобалась, адже це дасть поштовх для розвитку з палеології краю. Скажімо так, це дуже багато цікаво сказано на рахунок розвитку туризму, зокрема з палеології. От сказано було про те, що розвивати інфраструктуру, логістику, от добирання до таких об'єктів, як млинки, от який, по суті, зараз є тяжко доступний. Організатор проекту Сергій Підмогильний каже, що Тернопільське Придністер'я допоможе популяризувати наш край та охопить 170 тисяч туристів. Але потрібно попрацювати над логістикою і інфраструктурою області. Комплекс розвитку туристичного для певної будь-якої території, яка має в першу чергу туристичний потенціал у вигляді об'єктів. Об'єкти, до яких їдуть туристи. Вони мають бути, біля цих об'єктів має бути якась інфраструктура, чи туристичні шляхи, чи засоби розміщення, чи місця харчування, чи будь-які інші елементи інфраструктури, які допомагають туристам отримувати певні послуги.
Також мають бути ініціативи громад, тобто різні активності, різні фестивалі, різні заходи, події, які, на яких місцеві громади можуть заробляти кошти і якими можуть притягувати до себе туриста. Великою перевагою проекту є отримання робочих місць. Близько 600 осіб матимуть змогу працювати у сфері туризму. Проведений дуже детальний аналіз території 5 адміністративних районів Тернопільської області. І, власне, є надані пропозиції експертів, де в якому місці, конкретно навіть з нанесенням на карту, варто розвивати чи кемпінг, чи відкривати екосадибу, чи відкривати прокат спорядження, чи будувати там, не знаю, хостел, чи якісь такі інші речі. Реалізація цього проекту за умови активності громад, бо без активності громад, скажімо, ми цього не зможемо реалізувати, орієнтовно 3 роки. Стратегія розвитку туризму «Зеленого шляху Тернопільщини» розроблена на 2018-2022 роки. Наталя Бойко, Андрій Прокопів, Вісті, ТТБ. Відомі імена переможців обласного етапу конкурсу «Учитель року 2018». Регіональний конкурс затверджений відповідно наказу Міністерства освіти і науки України. Цьогоріч він проводився у 4 номінаціях із навчальних дисциплін «Українська мова та література», «Німецька мова», «Фізика» та «Фізична культура». Тему продовжує Наталія Назар. У кожній номінації конкурсу «Вчитель року» змагалися 5 педагогів області. Вони пройшли конкурсні випробовування щодо подання навчального проекту, методичного практикуму та проведення відкритих уроків. Руслана Петрокушин працює вчителем української мови та літератури понад 20 років. Розповідає, що найважче при підготовці до конкурсу було одночасно виконувати обов'язки дружини, мами 3 діток, класного керівника та вчителя-предметника. І тепер разом з перемогою на обласному етапі зупинятись просто немає права, адже в неї вірять її учні, колеги та друзі. Я комфортно почуваю себе в ролі вчителя. І особливо зараз, коли вже є з одного боку досвід, з іншого боку, ніби ще й почуваєш себе молодим і повним сили енергії, і таких гарних дітей я ніяк і нікуди не можу залишити. Але все одно це певний мій ріст методичний і така сходинка десь і для власного такої самооцінки. Я надзвичайно радий за перемогу свого улюбленого вчителя. І вона є для мене прикладом у всьому. Я хвилювалася за Руслану Володимирівну і вболівала за неї, і щиро вірила в її перемогу. Особливою відмінністю цьогорічних умов для конкурсантів була можливість кожному охочому самостійно зареєструватись для участі. У квітні 2018 року на конкурсантів чекає наступний етап на регіональному рівні. За результатами декількох конкурсних випробувань обирається вже на всеукраїнському турі 12 найкращих учителів, і фактично вже ці учителі проводять також відкриті уроки, знову ж таки, в незнайомих навчальних закладах з незнайомими для них учнями. За підсумками конкурсу у номінації «Українська мова і література» перемогу здобула вчителька загальноосвітньої школи номер 16 Руслана Пертокушин. Із німецької мови кращою стала вчителька гімназії «Гармонія» Марія Ятчук. У номінації із фізичної культури першість здобула вчителька 3-ї Тернопільської спеціалізованої школи Лілія Булич. А в номінації «Фізика» переміг вчитель Бережанської загальноосвітньої школи номер 2 Віктор Дворський. Наталія Назар, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Казка про гроші. Український художній фільм Олесі Моргунець-Ісаєнко за мотивами повісті Володимира Короленка «Йом-Кіпур» або «Судний день». Прем'єрний показ стрічки відбувся у Тернополі. Представила її виконавиця однієї із головних ролей Віра Кобзар. Повчальна історія про людську слабкість і гріхи, казка про гроші, фільм-притча. У центрі сюжету сільський хлопець Левко. Несподівано розбагатівши, герой піддається жадібності і втрачає усі моральні якості. Та все ж фільм доволі позитивний. Його варто переглянути усією сім'єю, переконана актриса Віра Кобзар, яка зіграла роль попаді. Дуже просочений весь фільм українським фольклором, прекрасний гурт «Мавка» на чолі з Іриною Скрипніковою і ще дві дівчинки з церковного хору. Вони
там співають. Дуже гарна музика, вона якась така магічна, автентична. Картинка дуже гарна, дуже класний був у нас такий сумлінний Євген Кірей, головний оператор. Стрічку зняли за кошти Держкіно. Весь бюджет складає близько 12 мільйонів гривень. Для якісного фільму ця сума доволі мала, зазначає Віра Кобзар. Тому знімальна група працювала майже на ентузіазмі. Однак картиною актриса задоволена. Знімали у Києві та Національному музеї народної архітектури і побуту Пирогово. Приємні емоції «Казка про гроші» залишила і глядачам, з якими нам вдалося поспілкуватись після прем'єри. Шикарний фільм і мені дуже сподобалось. По-перше, і автентичні більш-менш колядки, ну, все мені сподобалося, чесно. І просто і цікаво. Дуже сподобався. Молоді, хорошо працюють. Трошки тексту забагато, але таке бачення. Така історія гарна. Незвично деякі моменти знімають, не так, знаєте. Ну, молоді, видно, що молоді. Дуже гарно було, ну, так несподівано, але ми ще і з тої сторони прийшли, бо наша, моя похресниця тут знімалася, співали. І я вже така була готова до того, і тим більше з тьотією прийшла, дуже гарно. Перегляд фільму був безкоштовним. Прем'єру влаштували завдяки Тернопільській кінокомісії. Соломія Струс, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Які спортивні заходи проводити цьогоріч, вирішували в обласному відділенні Національного олімпійського комітету Тернопільщини. Плани на рік склали делегати комітету районів області. Детальніше в наступному матеріалі. У Тернопільському обласному відділенні Національного олімпійського комітету України після підбиття підсумків минулого року амбітні плани на 2018 рік. Чимало заходів заплановано для популяризації спорту в нашій області, серед яких олімпійський урок, олімпійський тиждень та багато інших. Одним із наймасштабніших у Олімпійському комітеті вважають олімпійське лелечення, до організації якого задіюють чимало спеціалістів комітету. У нас заплановано зональні змагання, заплановані на квітень місяць. Зональні змагання будуть проходити в цьому році в Ланівцях. Одна зона буде там, де Кременеччина, Шумщина і Збаращина там. Інша в Бережанах, потім ще в Теребовлі і в Борщеві. Це чотири зони і одна зона місто Тернопіль. Зональні змагання. Це всі школи Тернополя приймають участь в цих величинятах. Ми там, як правило, 5-6 команд. Сьогодні вже з'явилися громади, додаються самостійними командами громади. В минулому році тільки от в фінальній частині і в зональних змаганнях, в районних прийняло більше 2000 дітей. Це, я вважаю, це великий потенціал. Вони готуються, бо величиня – це не чисто спортивний захід, а там і мистецький, і розумовий. Треба знати про олімпійський рух, треба представити команду, ну і естафета. І там ігрові види спорту. Попри амбітні плани на 2018 рік, в Олімпійському комітеті Тернопільщини бракує бази для підготовки спортсменів до різнорівневих змагань. Тому ще одне завдання – створити відповідні умови для тренувань спортсменів. Так сталося по життю, що у нас немає баз, відповідних спортивних баз в нашій області. Вже в багатьох областях є чудові бази, басейни. У нас нема, допустимо, басейна на 50-метрового. 25 – це є такий, знаєте, для навчання дітей плавати. Це не є спортивний басейн, а 50-метрового немає. І оці долі секунди губляться на цьому. Знаєте, як уявляєте, плаває поворот, отут губляться всі. Оці. Ну, я думаю, що будемо ставити питання за будівництво якогось комплексу, бо без нього не може бути. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Такими подіями був насичений четвер, 25 січня. Дякуємо вам за довіру, миру та добра усім нам і до зустрічі в ефірі уже завтра.